Мінімальна зарплата та пенсії в Україні повільно, але зростають. Водночас дорожчають житлово-комунальні послуги, а також продукти. Як за останні кілька років у Пирятині змінилися ціни, дивіться далі у сюжеті. Зростають, як на дріжджах. Так висловлюються жителі Пирятина про ціни в магазинах та на ринку. Продавці кажуть, що суттєвих змін з минулого року немає. М'ясо пропонують за 110-120 гривень за кілограм, сало – від 70. Але якщо порівнювати з 2017 роком, то очевидно спостерігаємо подорожчання. М'ясо було 80 гривень за кілограм. Сало у позаминулому році коштувало 45-70 гривень. Зараз же мінімальна ціна за 1 кілограм складає 70 гривень. Подешевшали фрукти. Якщо у 2017 році яблука коштувала 10 гривень за кілограм, а у 2018-му 11-15 гривень, то зараз на базарі яблука можна купити від 5 гривень за кілограм, бо торік був гарний урожай. За останні два роки значно зросла ціна на молоко – від 36 гривень за 3 літри до 40 гривень у цьому році. Ціни на олію залишаються стабільними – 28-30 гривень за 1 літр. Постійно ростуть. В частності, дуже часто зростають ціни на хліб. Купляй, ну, можна би було і подешевше, що було, ну, терпимо. На всі, навіть найнеобхідніші продукти в Пирятині виросли. Це і хліб, і молочні продукти, і яйця. Не кажучи вже про м'ясо, рибу. Також людині потрібні вітаміни, це овочі, фрукти, все також дуже подорожчало.